Зараз частіше і простіше графікою займатися, тому що для живопису ось там потрібно розкласти фарби, видавити на палітру, тут мольберт розкласти, полотна поставити. Це кропивницька художниця Ольга Краснопольська. Щоб економити час, нині замість мольберту використовує планшет. У ньому створює цифрові колажі. Колаж – це, в принципі, така техніка, де береться вже готова картинка, там фотографія, вирізається і наклеюється, там десь компонується. А так як змоги вирізати зараз немає, шукати, де ці фотографії, то я вирішила, що цифрове мистецтво актуальніше і вирішила робити цифрові колажі. Чому? Тому що, по-перше, почала з'являтися ціла купа ідей. Через брак часу і постійні повітряні тривоги, говорить, займатися мистецтвом неможливо. Щоб ідеї не загубилися, реалізує їх за 2-3 години у вигляді колажів. Я подумала, що треба займатися тим, що ти вмієш робити. І зараз ведеться війна і в інформаційному полі, і людям потрібні ці картинки просто, щоб нагадувати, що ми маємо давню тисячолітню культуру, що ми маємо символи, знаки, що ми маємо пісні, рушники, і це все повинно нас підтримувати. І тому я вирішила, що треба це і розповсюджувати в соцмережах. Першим з'явився колаж під назвою «Українське сонце охоплює Москву». Я чогось подумала, що ось воно, українське сонце, повинно спалити Москву. І зробила це не перший колаж «Сонце, що спалює Москву». Колаж «Орел» з'явився після загибелі льотчика Степана Чобана, який 28 лютого на літаку Су-27 вступив у повітряний бій над Кропивницьким, відволікаючи на себе російську авіацію. Був атакований ракетами. Я щось подумала, що це ось так уособила його з символом нашої області, з Київським орлом. На фотографії наше місто, і він захищає наше місто. Для своїх колажів художниця використовує символи і світлини Кіровоградської області. Я дуже люблю символ, це символ оберег, який прийнято зараз називати бабою, бусківською бабою. 5 з них стоїть біля музею нашого краєзнавчого. І мені здалося, що ось ця ворожа техніка, яка їде зараз нашими полями, що вона розбудила в землі ось цю силу давню, закладену там ще, яка прихована там шарами землі тисячі років, і що ось ця сила, вона не може дивитися на те, що відбувається зараз, і ось ці скіфські баби встають із землі, виходять на захист нашої країни. Створює колажі, коли є вільний час. Серед створених жорна, співають баби Єльки, пісня або хор Вірьовки. Я намагаюся ось такі місцеві, локальні якісь речі знаходити. Хоча, наприклад, іноді є і такі всеукраїнські, там, наприклад, я задіяла в одному з колажі там хор Григорія Вірьовки, тому що воно близьке і саме земля, на якій ти народився, саме вона тебе і захищає. За 20 днів війни Ольга Краснопольська створила 9 цифрових колажів. Їх можна побачити в інтернет-мережах. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.